Взагалі довіряю. Ну, обслуговування желала бути краще, звісно. Не довіряю, бо все гроші стоїть. Так що медицина у нас на нулю. Я і не знаю, що казати, бо я вже до них не ходжу 5 років. Після операції, яке в мене ускладнення, я і не ходжу до них. Ви знаєте, я дуже рідко туди звертаюся, поки що у мене з здоров'ям порядок. А так, я думаю, що не 100%, але на 80% можна сказати. Та ні, за те, що дорогою все. Довіряю. Операція в мене була 3 рази. Наш хірург дуже добрий, головний лікар. Я задоволена іменно хірургією. А так слабо в нас, ви знаєте, яке питання, які на останніх відділеннях дуже-дуже ремонт потрібний. Кілька раз підеш, що все треба давати гроші за все, хоч у нас безплатна медицина. А далі, кіть не даш, то не лічать. Я була в Чехії, та там як лічать, та така велика різниця, просто там ні взяток не беруть. Думаю, що не довіряю абсолютно ні в чому. А чому? Низький рівень діагностики, низький рівень лікування, некваліфіковані лікарі попадаються. Без державної участі змін ніяких не буде абсолютно.